Так, десь тут ще писали мені. Слава Ісусу Христу, отче Василю, що робити, як діти не хочуть молитися, а дуже йдуть під вплив інших, де інше виховання і не зовсім добре. Я розумію, що то діти, 7 і 11 років їм, та намагаюся знайти підхід, але не завжди виходить і не хочу зробити як гірше, як поступити. Ну, то, що я сьогодні читав, бачите, як апостол Іван каже, любіть один одного, наповняйте їх любов'ю, не путайте любов із жалістю. Часом ви дітей жалієте, ви робите їм привілегії, це ні до чого доброго не приведе, вони вас на старість із хати виженуть. Дитину треба навчити до життя. Їй треба розказати, що таке добре, що таке зле. Як не доходить через вуха, то має дойти через інше місце. Дитина має знати, що таке добре, що таке зле. Інакше з неї нічого не буде. Якщо ви думаєте, що такого дитина має робити все, що хоче, то з неї щось вийде, ніколи в життю. Якщо дитина знає, що їй все дозволено, як вона потім в дорослому житті буде, розумієте, жити? Як їй все можна? Хамити можна, нищити все можна. Розумієш, у церкві поводиться, що на майданчику бігає і кричить, що в церкві бігає і кричить. Для неї нема поняття, що тут треба бути тихо, тут можна тішитися, тут можна плакати і так далі. А в неї всюди одинаково. Ну то як? Що з неї буде? Нічого не буде. Тому має бути любов. Любов – це здатність на жертву. Любіть своїх дітей. Як пише Соломон у своїх притчах, так? Батько, який шкодує своїй дитині різки, то її не любить. Я не кажу, що дітей треба бити. Ні в якому разі. Але дітей треба наказувати за неправильні вчинки. Є сім'ї, які дітей постійно наказують, ну їм так подобається. Тож нічого хорошого. Це ще гірше, як нічого не робити. Якщо ви покараєте дитину несправедливо, ви можете її втратити. Втратити для себе. Ви ніколи для неї не будете авторитетом. Як ви хоч раз її покараєте, несправедливо. Тому краще не карати. Тому так каже психологія, так і кажуть виховання, щоб ми не били, не наказували, бо тому що одна помилка може перекреслити усе ваше старання. От тому так і кажуть, не чіпайте тих дітей, бо тому що це з розумінням до вас, дорослих, якщо ви самі неграмотні, не знаєте, що з ними робити. Треба себе перше раз виховати. Себе. Щоб твоя поведінка тобі подобалася. Щоб вона була побудована на любові до ближнього. А потім будеш знати, як виховати дитину. Щоб навчити її, щоб вона була адаптована для соціуму, адаптована для самостійного життя. Щоб вона прийшла в цей світ з розпростертими руками. Я люблю тебе. Я люблю того, кого зустрічаю. Я тішуся моїм подорожнім, я тішуся тим, хто біля мене. От така дитина має йти в світ. А не з завіреними очима, щоб відобрати, щоб украсти. Мені все можна. Дай мені цю іграшку. Я не хочу. Віддай мені ж все можна. Це є паразит для суспільства. Вона не несе радість. А де вона взялася, ця агресія? Від татової і маминої вседозволеності. Тому любіть своїх дітей і вчіть так, щоб ці діти йшли у світ, щоб їх хотілося обняти, ваших дітей. Я знаю таких дітей, яких я бачу, я хочу їх обняти. І я тішуся цими дітьми. А є такі діти, яким хочеться дати по попі, розумієте? Хоч вони не мої, чужі.
А ще так, і ще продовжує писати Наталя. А ще в моїй свекрухі Наталі сьогодні ювілей, 60 років. О, як гарно! Молодці, дай Боже їй міцного здоров'я і всього, що, на мою думку, і на думку Богу, їй потрібно. Дякую їй за сина, свого чоловіка, за любов до нас, за всіх і жіночу мудрість многих і благих літ для свекрухи Наталії. Ну, нехай Бог благословить, здоров'я проживайте на многі і благі літа.